Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко до основних подій. Враховуючи захоплення українських підприємств та загострення безпекової ситуації в зоні АТО, Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення. Про це повідомили після засідання Ради. Президент України ініціював екстрене засідання для того, щоб розглянути додаткові серйозні загрози національній безпеці, які виникли протягом останніх тижнів внаслідок блокади Донбасу. Блокувати чи не блокувати? Підтримувати з окупованими районами, бодай мінімальні економічні стосунки, чи обрубати все? На ці питання можна відповідати по-різному. Залежить від того, якої ми дотримуємося стратегії. Наша мета очевидна – відновлення територіальної цілісності України політико-дипломатичним шляхом. Через сотні неконтрольованих Україною кілометрів україно-російського кордону вони легко можуть отримати все, що їм треба із Російської Федерації. І так само продати туди все, що їм треба. Також керівництво АТО у Донецькій та Луганській областях повинно вжити вичерпних заходів з нейтралізації можливих збройних провокацій. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Кількість обстрілів позицій українських військ в зоні проведення АТО збільшується. Противник вів вогонь із забороненої мінськими домовленостями зброї. Всього за минулу добу було зафіксовано 106 обстрілів. У результаті поранено 6 українських бійців та одного травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України збільшується. Російськими терористичними військами все більше використовується зброя, що згідно мінськими домовленостями мала би бути відведена від лінії зіткнення. Всього зафіксовано 106 обстрілів, з них 44 з використанням мінометів, двічі танку та один раз артилерії калібром 122 мм. Найбільше обстрілів було на Маріупольському напрямку, де під мінометним вогнем ворога опинились позиції в районі Водяного, Павлополя та Гнутого. Мар'янці вів вогонь танк. У Водяному, Широкому та Березовому – БМП. Активізувались снайпери неподалік Гнутого, Новомихайлівки та Широкиного. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Авдіївки, де російські найманці інтенсивно вели вогонь по нашим укріпленням з кулеметів, гранатометів різних систем, мінометів, а згодом долучили ще й танк. По позиціям поруч Зайцево, Опитно, шахти Бутівка, Луганську, Троїцьку та Кам'янки ворог гатив з гранатометів та мінометів, а біля Луганську – з артилерії калібром 122 мм. На Луганщині по опорних пунктах біля Кримського били міномети калібром 120 мм, гранатомети та кулемети великого калібру. На позиціях поруч Новоолександрівки, Жовтого та Новозванівки діяли ворожі снайпери. За добу поранено 6 українських бійців та одного травмовано. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в Анкарі відвідав турецьку аерокосмічну корпорацію. Там він зустрівся з представниками Міністерства національної оборони Турецької республіки та керівництвом корпорації ТАІ. Про це повідомляється на урядовому порталі. Володимир Гройсман ознайомився із діяльністю корпорації та оглянув її виробничі потужності. Зокрема, цехи з виробництва вузлів літаків, легкомоторних літаків та вузлів гелікоптерів. Глава уряду позитивно оцінив активізацію взаємодії України та Туреччини в оборонно-промисловій та авіакосмічних сферах. Україна зацікавлена у взаємному обміні технологій та новітніх розробок для сприяння розвитку цих галузей країн, зазначив він. У цьому контексті ефективна робота спільної робочої групи з координації стратегічних проєктів має суттєво розширити спектр двосторонніх проєктів. Україна, що має замкнути цикл створення і виробництва пасажирських та транспортних літаків, зацікавлена у розвитку співробітництва у сферах літакобудування, наголосив прем'єр-міністр. Сторони також обговорили можливості спільного проєктування та створення космічного ракетного комплексу, виробництва військової техніки та боєприпасів. Наталія Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна рада ветеранів відзначила своє 30-річчя. Хто вітав та які нагороди отримували ветерани, знають наші кореспонденти. Замість звичайного засідання пленуму – нагородження та привітання. На захід прийшли майже всі члени ради ветеранів та пригадали, як відбувалась перша зустріч. Сьогодні у нас праздничний день, ми відмічаємо 30-ліття з дня образування нашої ветеранської організації.
14 марта 1987 года состоялась первая учредительная конференция Николаевской области, на которой приняли участие и рабочие, и колхозники, и интеллигенция, и ветераны вооруженных сил. Привітати ветеранів прийшли голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко, голова обласної ради Вікторія Москаленко та міський голова Олександр Сенкевич. Посадовці нагородили учасників пленуму почесними грамотами Кабінету міністрів України. Що мене завжди радувало наших ветеранів? Це те, що, несмотря ні на там проблеми, несмотря на проблеми со здоров'ям, возраст і прочі всякі не проблеми, вопроси, які у них є, они показывают пример молодым людям, как надо правильно жить. Мы вас вітаємо ще раз зі святом. Бажаємо все найкращого. Пам'ятайте, що це сьогодні не просто подарунок, це проста вдячність, це проста помага, це проста справедливість. На згадку міському голові та очільнику області подарували книжки, в яких детально описуються події та життя ветеранів. Після офіційної частини – робочі моменти. Учасники пленуму обговорили нагальні питання та прозвітували про свою діяльність за минулий рік. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Не словом, а ділом. Миколаївський клуб директорів анонсує новий проєкт «Маркетингова допомога членам клубу». Кому та як допомагали – дивіться далі. Оксана Рудинок – підприємець зі стажем. Має власне туристичне агентство. Справи йдуть непогано, проте жінка стикнулася з проблемою – нестача кадрів. До того ж, планує розширити свій бізнес. По допомогу звернулася до колег – членів клубу директорів. Один офис, например, у меня уже работает, там уже все в порядке, уже как бы и имидж, и логотип, и все уже выставлено. Другой офис хотим немножко изменить, как-то посоветоваться с коллегами, что лучше, как, то есть презентовать то, что они могут предложить. Мы готовы меняться в лучшую сторону. Об'єднавши зусилля, створивши експертну раду, підприємці розробляють план дій. Проте наголошують, що це справа не одного дня. Здесь нужно в первую очередь оценить существующее положение компании, внутренние, внешние угрозы, возможности компании, SWOT-анализ. Затем мы уже говорим о том, какие цели хочет достичь организация. Предлагаем стратегические видения, тактические шаги, контроль. К сожалению, не каждый сегодня предприниматель может позволить себе полноценную такую работу. Також однією з тем зустрічі стала можливість миколаївських підприємців взяти участь у програмі транскордонного співробітництва «Чорне море». Одним з пріоритетів програми, на яку виділяються кошти, є розвиток бізнесу і бізнес-середовища, також туристичної привабливості. І саме миколаївські підприємці повинні визначити, які їм необхідні заходи підтримки для того, щоб бізнес розвивався. Тож, можливо, незабаром підприємці Миколаєва налагодять ринки збуту і за кордоном. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Кросфіт – спорт сильних людей. А кого можна назвати сильнішими від учасників АТО? На базі одного з миколаївських фітнес-клубів проходять тренування для групи військовослужбовців. Одне з таких занять відвідала і наша знімальна група. Крім щотижневих ігор з волейболу, більярду та плавання, миколаївські військові активно займаються кросфітом. Для тих, хто отримав поранення під час несення служби на Сході, такі тренування насамперед дають можливість фізично відновитись. А крім того, у спортзалі бійці спілкуються, підтримують одне одного та роблять перші успіхи. Ну, спасибо цьому клубу, що согласились прийняти на безплатній, скажімо так, основі людей, які прийшли з фронту, які мають якісь поранення. Это очень сближает, сплачивает между собой, скажем так. Ну и, соответственно, сам спорт, сама активная, скажем так, деятельность благодаря тренировкам очень мобилизует. Не говоря уже о том, что для здоровья это хорошо. Інструктори з кросфіту розробили для бійців спеціальну програму. Самі ж хлопці до тренувань ставляться відповідально і не пропускають жодного заняття. Конечно, есть духовное сплочение. Мы все друг за друга, друг за другом присматриваем, друг друга подтягиваем, подстраховываем. Если ты видишь, что человек идет на износ, обязательно там банально там рука на плечо для того, чтобы привести его в порядок, ну, в чувство, чтобы он пришел в себя. Это всегда есть. Тренер Олена Савченко інструктує учасників АТО. Каже, задоволена результатами хлопців та розповідає, чим вони відрізняються від інших груп спортсменів.
Очень дисциплинированные ребята. Они приходят в любую погоду, в любой праздник. При любых условиях они всегда в сборе, готовы работать на полную катушку. Больше поддержки какой-то есть, когда они выполняют комплексы, то видно, что они вот этот командный дух им более присущ. Заняття з кросфіту відбуваються щопонеділка. Група до 10 військовослужбовців. І вже є позитивні результати. Дехто з хлопців вже зареєструвалися на міжнародні змагання Invictus Games з плавання та веслування. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина прийняла на своїх теренах другий етап першості серед Національної гвардії з міні-футболу. 8 команд з 4 областей України визначатимуть кращих в Південному регіоні. Перший з 3 етапів змагань відбувся безпосередньо в військових частинах Національної гвардії, де футболісти змагалися за подальшу участь у першості. Другий етап складається з боротьби вже на регіональному рівні. Принимают участие у нас 8 команд из 4 областей Украины, то есть это весь юг, Запорожская, Херсонская, Николаевская и Одесская области. Правила гри на турнірі серед представників силових структур, тобто непрофесійних футболістів, дещо відрізняються від стандартних. Протистояння команд відбувається в, так би мовити, прискореному режимі. Два тайма по 10 минут, я думаю, это нормально, приемлемо. Каждая команда как минимум сыграет 4 игры. Это для них, я думаю, очень хорошо, так как это вообще-то не профессиональные спортсмены, а любители. То есть и по времени, и по продолжительности турнира это как раз оптимально и очень нормально. Я думаю, что победит пусть сильнейший в этих соревнованиях. На Миколаївщині команди змагатимуться протягом 2 днів. Решили принять участие в турнире, так как у нас багато служби. В основном постоянное время представляем наши службы. А так как спорт, он расслабляет, мы решили принять. У нас команда хорошая, мы думаем, что сегодня покажем все результаты. Вже незабаром команди переможці другого етапу поїдуть боротися вже на всеукраїнських вирішальних змаганнях, що відбудуться в Кривому Розі. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці знову перші в спорті. Боксер у середній вазі Сергій Дерев'янченко переміг ямайського спортсмена Кемаля Расела. Бій тривав лише 5 раундів та завершився технічним нокаутом. Перший раунд українець провів стримано. Шукав слабкі місця та вивчав стиль бою противника. Але вже через декілька хвилин миколаївський боксер почав брати ініціативу у свої руки. Вирішальним став 5-й раунд. Сергій Дерев'янченко здійснив успішну серію ударів, яка завершилася технічним нокаутом. Раніше непереможний боксер з Ямайки Кемаль Рассел отримав свою першу поразку. На професійному ринзі у Сергія Дерев'янченка вже 10 перемог. З них 8 здобуто у результаті нокаута. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть.